Так, будемо ремонтувати подачу води на стеклообмиватель на каді ззаді. Тут взагалі шланг надирваний. Цей край знайшов, той край ще не знайшов. Зараз будемо дивитися. Так, знайшли другий конець. Будемо зараз шукати якусь трубку, щоб соєдинити їх разом і термоусадкою соєдинимо. Так, знайшли таку трубку. Плотно сіла туди і туди. Зараз перевіримо, чи не проходить вода. Якщо все хорошо, будемо замотувати. Так, тут все хорошо. Замотали, подача води йде. Тільки була забита форсунка. То ми її відкинули, плоскогубцем витягли. Вона отак витягується сюди. Компресором продули і все працює. Все, удачних всім ремонтів.